Вітаємо вас на врученні найпрестижнішої премії року – «Оскар НВК-2020». Отож, свято Ермолиницької НВК по підведенню підсумків навчального року розпочинаємо. І почнемо з учкому – з тих, хто обирав переможців сьогоднішнього дійства. Зустрічайте голову учкому Гнатюк Діану. Школа – це знання, вміння, досягнення, які допомагають учням розвиватися, ставати справжніми особистостями, досягати своїх цілей. Сьогодні ми маємо змогу дізнатися про здобутки учнів нашої школи, а також відзначити тих, хто своєю наполегливою працею і завзяттям досягає найвищих результатів. Сьогодні кращі з кращих будуть нагороджені найвищою ознакою за свої зусилля. Ми вітаємо вас та бажаємо вам наснаги та наполегливості у подальших дослідженнях та творчості, а також дякуємо вчителям та батькам за клопітку та наполегливу працю. Минає ще один рік навчання. Це був рік цікавого і незабутнього шкільного життя. І, безперечно, цей рік для нас був успішним, мав свої досягнення. Отож, починаємо нагородження по номінаціях. Претендентів на перемогу є багато, але переможцем стане лише один. Навчання – це нелегкий труд, достойний слави і пошани. І зараз на Олімп зійдуть призери дисциплін навчальних. Номінація «Інтелектуал року» – це учні, які приймали участь в шкільних, районних та обласних предметних олімпіадах. На перемогу в цій номінації заявлені Ганна Небожинська – учениця 6 класу гімназії, Вікторія Радловська – учениця 10 А класу, Анастасія Шматлай – учениця 9 А класу. Для нагородження запрошується заступник директора з навчально-організаційної роботи Альона Валеріївна Франчук. Щороку у нашому навчально-виховному комплексі проводиться свято найрозумніших, найкреативніших та найдопитливіших учнів. Сьогодні в умовах пандемії ми не забули про тих, завдяки кому наш заклад знають не лише у нашому районі, але й області та за межами її. Отож, у номінації «Інтелектуал року» здобула перемогу учениця 6 класу гімназії Небожинська Ганна. Вітаю! Номінація «Академік року». На перемогу в цій номінації заявлені учасники конкурсу захисту робіт Малої академії наук. Юрій Фасуляк – учень 4 класу гімназії. Анастасія Граб – учениця 7 класу гімназії. Іваськевич Крістіна – учениця 10 А класу. Шпак Тетяна – учениця 7 класу гімназії. Право оголосити переможця в цій номінації надається заступнику директора з навчально-методичної роботи Сергію Дмитровичу Сотнику. Наш навчально-виховний заклад пишається своїми учнями, учасниками і переможцями різноманітних конкурсів, олімпіад, змагань, виставок та фестивалів. Дуже приємно мати таких переможців. І сьогодні я хочу оголосити переможця у номінації «Академік року» Граб Анастасію, ученицю 7 класу гімназії. Номінація «Знавець рідної мови». На перемогу у цій номінації представлені учасники конкурсу імені Петра Яцика. Валерія Гарболінська – учениця 2 класу гімназії. Ганна Небожинська – учениця 6 класу гімназії. Софія Дяк – учениця 4 А класу. Право оголосити переможця надається голові методичного об'єднання вчителів української мови та літератури Людмилі Тимофіївні Тивоняк. Українська мова, діти, наче річечка дзвінка, калинова, барвінкова, ніжні мамині слова. Кожна людина у світі повинна знати і любити рідну мову. Щороку у нашій школі проводиться конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. І в цьому році він теж відбувся. І мені приємно повідомити, що перемогу у цьому конкурсі здобула учениця 2 класу гімназії Валерія Гарбулінська. Вітаю!
Номінація «Поет року». На перемогу у цій номінації представлені Анастасія Граб, учениця 7 класу гімназії, Софія Карпова, учениця 9 А класу. Право оголосити переможця надається вчителю української мови та літератури Ользі Вікторівні Морозовій. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Отож не дивно, що поети завжди бачать красу у простих буденних речах. Тому у номінації «Поет року» нагороджується Граб Анастасія, учениця 7 класу гімназії. До речі, цьогоріч у неї вийшла збірка поезій. Номінація «Артист року». На перемогу у цій номінації представлені Вадим Курятник, учень 7 класу гімназії, Роман Бас, учень 11 А класу, Сергій Козачок, учень 6 класу гімназії, Олег Скульський, учень 6 класу гімназії, Климбовський Олександр, учень 6 класу гімназії. Право оголосити переможця надається керівнику команди КВК Ярмоленецького НВК «Субсидія» Дмитру Олександровичу Мартиненку. Бути чи не бути? Ну, звісно, бути. Кожному із наших номінантів в номінації «Артист року» бути відомими зірками. Отримати «Оскар» або ж «Золотий глобус». Але сьогодні в нас є переможець у цій номінації – учень 6 класу гімназії Козачок Сергій. Номінація «Артистка року». На перемогу у цій номінації представлені Діана Гнатюк – учениця 7 класу гімназії, Діана Цвітлюк – учениця 11 А класу, Анастасія Денисюк – учениця 11 А класу. Право оголосити переможця надається вчителю англійської мови Лілії Миколаївні Гостюмінській. Кажуть, що талановита людина – талановита у всьому. Тож і номінантки категорії «Артистка року» – всі дуже талановиті та творчі дівчатка. Я хочу побажати їм не зупинятися на досягнутому, розвивати свій талант і бути успішними. А переможницею у номінації «Артистка року» стає учениця 11 А класу Світлюк Діана. Вітаю тебе, Діаночко! На перемогу в номінації «Танцюристка року» заявлені Анастасія Денисюк, учениця 11 А класу, Анастасія Граб, учениця 7 класу гімназії, Діана Гнатюк, учениця 7 класу гімназії, Софія Карпова, учениця 9 А класу, Софія Гонта, учениця 9 А класу. Право оголосити переможця надається вчителю української мови та літератури Ірині Володимирівні Ясінській. Кажуть, що танець – це вічний рух, і наше життя подібне до нього. Кожна людина є творцем свого життєвого танцю. Тому, мої хороші, я бажаю вам ніколи не зупиняйтеся на досягненому. Наполегливо йдіть до своєї мети та підкорюйте нові вершини. А переможцем у номінації «Танцюристка року» є учениця 11 А класу Денисюк Анастасія. Вітаю, мою хорошу! На перемогу в номінації «Лідер року» заявлені Діана Гнатюк, учениця 7 класу гімназії, Анастасія Граб, учениця 7 класу гімназії, Анастасія Денисюк, учениця 11 А класу, Лілія Коломійчук, учениця 11 А класу. Право оголосити переможця надається директору Ярмоленецького НВК Володимиру Михайловичу Постовіту. Дорогі номінанти, шановні колеги і батьки, сьогоднішнього дня я презентую номінацію «Лідер року». Учні Ярмоленецького НВК є лідерами в районних олімпіадах, змаганнях, конкурсах, оглядах і, звичайно, лідерами в шкільному житті. Переможцем номінації «Лідер року» визначено ученицю 7 класу гімназії Гнатюк Діану Андрію. Друга Діана, я хочу побажати тобі всього найкращого, найдальше. Хай те завзяття, яке в тебе є, переноситься в ті колективи, де ти будеш навчатися далі. Будь розумною, принциповою і, звичайно, здоровою. Номінація «Творчий колектив року».
На перемогу у цій номінації представлені команда КВН «Субсидія», команда КВН «Сова». Право оголосити переможця надається педагогу-організатору Наталії Миколаївні Шклярук. КВН – це завжди свято, веселий настрій та море жартів. І перед тим, як оголосити переможців, я хочу подякувати вам усім за ті позитивні емоції, які ви нам даруєте. Ми з нетерпінням очікуємо на ваші нові жарти. Отож, переможцем у номінації «Творчий колектив року» стає команда КВН «Субсидія». Номінація «Ведучий року». На перемогу у цій номінації представлені Роман Заярний, учень 6 класу гімназії, Вадим Курятник, учень 7 класу гімназії. Право оголосити переможця надається вчителю історії Ларисі Миколаївні Федорович. Китайський філософ Конфуцій говорив: «Ми не можемо додати днів до людського життя, ми не в змозі, але додати життя в кожний день ми можемо». Тому так і ми говоримо про ведучих Ярмолинецького НВК. Вони додають життя в кожен наш захід, кожна лінійка, кожне свято не відбувається без них. Мені приємно сказати про те, що перемогу в номінації «Ведучий року» здобуває учень 7 класу гімназії Курятник Вадим. Номінація «Ведуча року». На перемогу у цій номінації представлені Анастасія Граб, учениця 7 класу гімназії, Єлизавета Шиповалова, учениця 6 класу гімназії, Діана Гнатюк, учениця 7 класу гімназії, Людмила Попсуй, учениця 11 А класу. Право оголосити переможця надається вчителю початкових класів Ользі Василівні Врадій. Є багато номінацій у щорічному Оскарі НВК. Наприклад, щоб перемогти у номінації «Спортсмен року», потрібно мати якісь фізичні здібності і любити спорт. Щоб перемогти у номінації «Вокаліст року», потрібно теж мати свій талант, музичний слух, голос. А чи потрібен талант у номінації «Ведуча року»? Звісно. Тому що необхідно мати гарну дикцію, необхідно вміти викрутитися у любій ситуації, яка може статися на сцені, а не тільки прочитати те, що написано у ведучого. І в нашій номінації «Ведучий року» є багато номінантів, а переможцем цієї номінації є учениця 7 класу гімназії Гнатюк Діана. Номінація «Вокалістка року». На перемогу в цій номінації представлені Крістіна Артущан, учениця 9 А класу, Діана Цвітлюк, учениця 11 А класу, Вікторія Слободян, учениця 6 класу гімназії, Діана Гнатюк, учениця 7 класу гімназії. Право оголосити переможця надається вчительці музики, керівнику гуртка «Солісти-вокалісти» Альоні Олександрівні Коцюбі. Вокальне мистецтво або спів – це виконання музики голосом. Отож, привітаємо учасницю і переможницю номінації «Вокалістка року» Артущан Крістіну, ученицю 9 А класу. Номінація «Вокаліст року». На перемогу в цій номінації представлені Роман Заярний, учень 6 класу гімназії, Сергій Козачок, учень 6 класу гімназії. Право оголосити переможця надається заступнику з виховної роботи Наталії Віталіївні Капатинській. Переможцем у номінації «Вокаліст року» стає учень, який постійно радував нас своїм вокалом під час проведення усіх шкільних вечорів, будь-яких шкільних заходів та мероприємств. І навіть під час карантину він брав участь і став призером районного онлайн-флешмобу «Співай дома». Я думаю, ви всі здогадалися, що це учень 6 класу гімназії Роман Заярний. Рома, я бажаю тобі не зупинятися на досягнутому. Співай, розвивайся, твори, в тебе все вийде. Я в тебе вірю. Настав час відзначити, хто стане переможцем в номінації «Спортсменка року». На перемогу заявлені Дарія Довгун, учениця 10 А класу,
Катерина Репетій, учениця 10 А класу. Юлія Тернопольська, учениця 10 А класу. Аріна Семенюк, учениця 7 класу гімназії. Право оголосити переможця надається вчителю фізичного виховання Олександру Миколайовичу Пульку. В нашій школі є багато сильних спортсменів, які беруть участь в шкільних, районних та обласних змаганнях, але ми визначаємо найактивніших. Тому в номінації «Спортсменка року» перемогу здобула учениця 7 класу гімназії Семенюк Аріна. На перемогу в номінації «Спортсмена року» заявлені Богдан Шутяк, учень 7 класу гімназії, Роман Заярний, учень 6 класу гімназії, Богдан Данильчук, учень 7 класу гімназії, Тарас Керстенюк, учень 11 А класу, Слободян Дмитро, учень 6 класу гімназії. Право оголосити переможця надається медсестрі НВК Алі Вікторівні Курятник. Спорт – це запорука здоров'я, тому спорт допомагає бути здоровими, енергійними, сильними. Учні нашої школи займаються спортом, але чемпіонами стають найсильніші. Отож, переможцем у номінації «Спортсмен року» стає Керстенюк Тарас, учень 11 класу. Вітаю! Номінація «Дизайнер року». На перемогу в цій номінації представлені Анастасія Денисюк, учениця 11 А класу, Людмила Попсуй, учениця 11 А класу, Анастасія Мердюк, учениця 11 А класу, Діана Повелій, учениця 11 А класу, Лілія Коломійчук, учениця 11 А класу. Право оголосити переможця надається керівнику гуртка «Природа і творчість» Швець Наталії Віталіївні. Перемогу у номінації «Дизайнер року» здобула учениця 11 А класу Коломійчук Ліля. Лілічка, я тебе вітаю. Залишайся такою щирою, доброю, чуйною і працелюбною дівчинкою. І хай збудуться всі твої заповітні мрії. Номінація «Благодійники року». На перемогу у цій номінації представлені класи, які зібрали найбільше коштів під час проведення щорічного шкільного ярмарку. Третій клас гімназії – класний керівник Олександр Федорович Паславський. П'ятий клас гімназії – класний керівник Тетяна Петрівна Подольська. Одинадцятий А клас – класний керівник Ірина Володимирівна Ясінська. Право оголосити переможця надається заступнику директора школи по початкових класах Цезарії Вікторівні Крулик. В народі кажуть, що милосердя і доброта – це людство два крила, а благодійність – це безкорисна допомога тим, хто її потребує. Це поклик душі, це наше виховання, наші цінності. В НВК вперше представляється номінація «Благодійник року». Мені дуже приємно оголосити клас, який найбільше зібрав коштів під час ярмарку, який проводиться не один рік в нашому НВК. Ним став третій клас гімназії, класний керівник Олександр Федорович. Хочеться подякувати учням за те, що вони зробили таку добру справу. Внесли свій внесок в допомогу воїнам АТО та на лікування маленького хлопчика Дмитрика. Номінація «Джурист року», тобто найактивніший учасник військово-патріотичної гри «Джура». На перемогу у цій номінації представлені Вадим Курятник, учень 7 класу гімназії, Олександр Цісар, учень 7 класу гімназії, Богдан Шутяк, учень 7 класу гімназії, Ярослав Щербатюк, учень 7 класу гімназії, Денис Мамчур, учень 11 А класу, Роман Бас, учень 11 А класу, Вікторія Лис, учениця 7 класу гімназії, Діана Цвітлюк, учениця 11 А класу. Право оголосити переможця надається керівнику військово-патріотичної гри «Джура» Марині Вікторівні Хоптяр. Кожен, хто хоч раз спробував себе у джурі, напевно вже ніколи не зможе зупинитися. Спочатку це просто робота, пізніше хобі, а далі стан душі і сенс життя. Я сподіваюся, що «Джура» стала для вас захоплюючою і цікавою пригодою.
Ви всі вже переможці, тому що без жодного з вас не було би команди сіромантів 2019 року. Але в кожної команди є свій командир, який керує процесом. Тому в номінації «Джурист року» перемагає курятник Вадим, учень 7 класу гімназії. До вітального слова запрошується директор Ярмолинецької НВК Володимир Михайлович Пустовіт. Шановні учасники свята шкільного Оскару, пройшов ще один навчальний рік. Звичайно, він є особливим, оскільки півроку, другу частину, ми займалися з вами дистанційно. Але я хочу подякувати за те завзяття, яке ви виявили і в першій семестрі, і відповідно при дистанційному навчанні, і за ті здобутки, які здобув Ярмолинецький НВК протягом 2019-2020 року. Хочу побажати вам всіх гараздів на період літа, нашим випускникам, які вклали відповідно свої зусилля в піднесенні рейтингу закладу, хай здійсняться їхні мрії, хай вступлять вони в вищі навчальні заклади, які мріяли. Ну, а всім, звичайно, теплого, здорового, мирного літа і, відповідно, здійснення всіх бажань, які ви маєте. До нових зустрічей!